Я вам буквально тиждень тому розповідав про клавіатуру, яка може бути непоганою платформою для перших кроків у кастомізації. Але справжня платформа у мене в руках. Ця клавіатура просто створена для того, щоб її вдосконалювати. При умові, звісно, що є вдосконалювати, бо вона і сама по собі ні в року. Keychron V1 Max. Але перед тим, як показати вам Keychron V1 Max, я покажу вам Akko 3098 Tokyo World Tour. Саме її я розіграю за донат від 100 гривень на банку в описі. І не тільки її. Також я розіграю 3 бездротові мишки, Gravastar Mercury M1 Pro, Xtrfy M8 Wireless і Ninjutsu Sora першого покоління. Ось такий RGB мікрофон Endgame Extreme і новенькі навушники ROG Strix Fusion 500. Усі ці девайси я розіграю за донат від 100 гривень на банку в описі. Я допомагаю зібрати 150 тисяч гривень хлопцям з роти БПЛА 4-го батальйону 4-ї бригади Національної гвардії Рубіж, в якій воює мій друг. Ми з вами збирали для них вже багато разів. І на цей раз їм потрібно 150 тисяч гривень на ремонт БПЛА, на ремонт автівок, на старлінки і на купу усього. На жаль, своїми власними грошима вони не можуть усе це покрити, тому попросили мене допомогти. Ну а я розіграю все це, і якщо ви задонатите 100 гривень на баночку, то ви зможете виграти один з цих прекрасних призів, а якщо задонатите більше, то ваші шанси збільшуються. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Дякую всім вам. Банка в описі. Формат клавіатури 75%. Це найпопулярніший формат станом на зараз, і я розумію чому. Бо тепер це і мій улюблений формат. 75% гарний тим, що вона ще менше, ніж TKL, а не найважливіша частина клавіатури, ліва, залишилась майже без змін. Тільки F-ки трохи з'їхали вліво, а для мене це не критично. Ну а всі основні зміни відбулися справа. Стрілки розмістили компактніше, прибрали декілька непотрібних клавіш, а всі інші розмістили вертикально. Ну і додали ручку регулювання гучності. Зручна штука. Єдине, чого я не розумію, це якщо є ця ручка, то нафіга дублювати регулювання звуком ще й через FN на F10, F11 і F12. Все це управління звуком можна робити і цією ручкою, тобто вимкнути звук, вимкнути його і зробити все це гучніше або тихіше. Чи не логічніше було б задіяти ці 3 кнопки, які роблять те саме, якось по-іншому? Думаю, що логічніше, але ви це можете зробити і самі через софт. Ця клавіатура просто створена для кастомізації, тому що вона спеціально для того, щоб її можна було кастомізувати, легко розбирається і вже з коробки має непогану базу. Корпус у неї простий, пластиковий, але якщо ви хочете більш преміального, металевого корпусу, то рекомендую глянути на серію Q, а не на серію V. У Q-серії все те ж саме, але повністю в металі. Я сказав, що розбирається вона дуже легко, і це правда, але є невеличкий нюанс. Щоб розібрати клавіатуру, вам потрібно буде відкрутити купу оцих шестигранників. Це єдина проблема, тому що їх просто багато, а всі потрібні інструменти в комплекті є. Шестигранний ключ і маленька хрестова викрутка. Знімаємо аперкейс, і нас одразу ж зустрічає напівпрозора пластикова пластина, в яку монтуються свічі. Все частіше бачу саме пластикову, а не металеву пластину, скоріш за все через те, що виробники хочуть позбавити тайпінг металевого звуку, ну і зробити клавіатуру дешевше. Не засуджую. Під пластиною знаходиться шар шумопоглинаючої піни і спеціальна плівка-ущільнювач, яка прибирає воблінг і робить звук і відчуття тайпінгу кращим. Тобто йде пластина, піна, плівка і плата. Увесь цей бутерброд лежить на гаскет-маунті, тобто оцих шматочках піни, які амортизують і поглинають вібрації і звук. Ще нижче знову шар піни, і як бачите, сама піна тут дуже непогана, щільна і приємна. Набагато краще, ніж те, що кладуть в більш дешеві клавіатури, бо там зазвичай якийсь тонкий шар чогось більш схожого на губку для миття посуду. Тут і товщина, і структура дуже гарні. Прикольно те, що постарались заповнити боттом-кейс по максимуму, щоб не було пустих місць, і голий пластик не торкався пластини. Навіть отут шматок піни приклеїли. Гарно.
Крім того, подивіться, як добре змастили стабілізатори. Вони, до речі, кріпляться на гвинтах, тобто комплектною викруткою їх можна замінити на інші дуже легко. Все зроблено так, щоб вам було простіше кастомізувати клавіатуру. Звісно ж, кастомізація навряд чи може обійтися без хотсвапа, тому він тут теж є. Тобто перемикачі можна зняти пулером без необхідності щось паяти. Перемикачі круті, з м'яким ходом, і називаються вони Gateron Jupiter Banana, бо жовтого кольору. Також ця клавіатура може бути на перемикачах Gateron Jupiter Red і Gateron Jupiter Brown. Тобто класика: коричневі, червоні і жовті перемикачі. Судячи з характеристик, Banana найбільш тугі перемикачі, бо у них написано, що сила натискання 59 грамів, тоді як у червоних 45 грамів, а у коричневих 55 грамів. Крім того, ці перемикачі заявлені як тактильні, але, як на мене, вони легко натискаються і зовсім не тугі. Якщо порівнювати з якимись чорними Cherry, наприклад, з силою натискання теж 60 грамів, то ці набагато легше натискаються. З приводу тактильності, як на мене, вона тут теж умовна. Немає тут точки спрацьовування посередині. Тут не стандартний повний хід в 4 мм, як у червоних чи коричневих, а хід 3,4 мм. І точка спрацьовування знаходиться високо. Тобто, по факту, ви відчуваєте невеличкий спротив і потім клавіша провалюється. Це досить прикольне відчуття, і я б не сказав, що тут те ж саме, як і в стандартних коричневих чи інших тактильних перемикачах. Я б сказав, що воно дуже схоже на якісь червоні чи щось таке, тобто на більш лінійні перемикачі. Тому, якщо ви боїтеся брати цю клавіатуру на бананах, тому що там написано, що вони тактильні, то подумайте ще раз, бо тут, ще раз скажу, зовсім не як в коричневих, дуже прикольний тапінг, мені подобається. Кейкапи мені тут теж подобаються, вони в ретро-стилі, і це Double Shot PBT. Українські символи є, але вони не світяться, як в принципі і англійські. Такий тут вже дизайн. Але самі кейкапи дуже приємні. Підсвічування тут є, але воно мало на що впливає, хоча різних ефектів багато. Просто дизайн тут такий, що воно не дуже потрібне. Але якщо ви захочете поставити якісь інші капи, які будуть просвічуватись, то клава заграє іншими фарбами. По факту усіма 16 мільйонами відтінків. Чим же версія Max відрізняється від звичайної Keychron V1? Насправді дуже багато чим. Дивіться, звичайна версія не має гаскет-маунта, не має плівки ущільнювача між друкованою платою і шумопоглинаючою піною. Також там знизу йде силіконова така прокладка, а не піна. Плюс пластина, в яку монтуються свічі, там металева, а не пластикова. І там інші перемикачі. Тайпінг, до речі, тут мені більше подобається. І нарешті версія Max працює не тільки по Bluetooth, хоча він тут теж є, а ще й на частоті 2,4 ГГц. Тобто можна грати в ігри, і затримка буде набагато менше, ніж Bluetooth, бо тут 1000 Гц. Мало того, тут цілих два донгли. Так, один звичайний USB-A, інший USB-C. Плюс в комплекті є два перехідники для них на всі випадки життя. І ні, під'єднати двома донглами цю клавіатуру до різних комп'ютерів або різних, в принципі, якихось девайсів не вийде, бо вона не буде працювати. Буде працювати тільки на тому, який під'єднався першим. І звичайно ж тут є Bluetooth, і звичайно ж клавіатура може працювати по кабелю. Кабель тут такий собі, але він в принципі буде тільки для зарядки, бо автономність тут непогана. Будете заряджати клавіатуру десь раз на 2 тижні. Але якщо ви все ж таки хочете шиканути, то у Keychron просто величезний арсенал усіляких аксесуарів для клавіатури, і кабелі там теж є. Притому кабелі там... Самі дивіться. Просто величезна кількість різноманітних варіантів кабелів мені прислали, і це далеко не все, що у них там є. Я вже на стрімі це все показував, і наш вибір був оцей.
Просто імба. Окрім того, ви можете докупити інші свічі, змазку для них і для стабілізаторів, інші кейкапи, навіть ручку гучності, вона називається Knob англійською, на будь-який смак. Я ж казав, ця клавіатура просто створена для того, щоб її кастомізували. Софтово тут теж все гарно налаштовується. Клавіатура підтримує QMK, це програмне забезпечення з відкритим кодом, яке дозволяє налаштувати клавіатуру хоч в декілька різних шарів. Можна робити це через веб-інтерфейс VIA, а можна через власний інтерфейс Keychron. Він так і називається – Keychron Launcher. Налаштувань настільки багато, що спочатку подивіться на ютубі, як взагалі користуватися QMK. Загалом Keychron V1 Max – це дуже потужне, вибачте, оновлення першої версії цієї клавіатури, бо вона реально стала набагато краще. По-перше, я думаю, найкраще оновлення – це те, що вона тепер працює не тільки по Bluetooth, а ще й через донгл. Далі, тут з'явився Gasket Mount, тут з'явилася фільм-плівка, тут з'явилася прикольна піна знизу. Я не знаю, що краще буде силікон чи та піна, але силікон був такий, там було повітря, а тут повітря вже по мінімуму, тобто ця піна мені подобається більше. Перемикачі жовті взагалі дуже цікава штука, оці банани, вони дають свій такий прикольний ефект для тайпінгу. Я раджу всім спробувати, хоча б якийсь тестер візьміть, просто спробуйте, воно реально прикольне. Ну і просто безліч варіантів кастомізації цієї клавіатури. Розбираєте і робите з нею просто що хочете, бо вона для цього створена. І все це за 5000 гривень. Принаймні так вона коштує на даний момент. 5099 гривень. Це вестерни це називають новий бюджетний король. У нас я це бюджетним назвати не можу, але це насправді недорого і дуже багато варіантів може мати. Круто.